Ну що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо нашу програму. І у нас сьогодні шалений день по гостям, так, у нас дуже багато гостей. І раді представити гостя, який вже є в нашій студії. До нас завітав Олександр Митрофанов, він заслужений журналіст України. Вітаємо вас. Вітаємо вас, дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Ви людина, яка знає чуток, а на власному досвіді знає, як піднімався телеканал Миколаїв. Я працювала телерадіокомпанія, тому що ви були її очільником. Хотілося б у вас запитати, перш на так, що? Дійсно, а що за період становлення і коли ви брали участь в цьому становленні, запам'яталося як найбільше? Ви розумієте, по-перше, я вам скажу, що майже 40 років пролинули, мов, один день. Це дуже швидко минуло, розумієте? Від першого дня, коли я тут сидів у цій студії і з жахом очікував свого першого ефіру про очільника комсомольської молодіжної бригади імені Кірова, водолага Галина. Я, розумієте, це було моє перше включення. Я дуже хвилювався і ледь не позабував всі слова там, і так далі. Думав, Боже, що я тут роблю, чого я сюди прийшов? Треба тікати і більше ніколи сюди не повертатися. Але затягнулося все це на майже 40 років. Затягнулося. Я не знаю, ну, мабуть, немає такого кабінету, тут, де б я не сидів. Мабуть, такої шухлядки тут немає, де б залишки моїх сценаріїв залишалися. Від художніх програм, в редакції, якою керувала Євгенія Петрівна Бондаренко, до генерального директора, яким я пробув майже 14 років. Так що, ну, ось така от біографія. А якщо казати взагалі про телебачення наше, то тут вже казали, і Валентин Пантелеєч перед мною виступав. Ну, ви розумієте, дійсно тут створювалося це як трансляційний вузол. От, як частина системи, яка буде передавати сигнали з Києва, з Москви, там, із інших центральних міст. Але ж були такі мудрі люди у нас, в тому числі і керівництво області нашої, які все ж таки подбали про те, щоб у нас з'явилася повноцінна студія в 59-му році. І зробили все для того, щоб не лише мали можливість просто довести якусь інформацію, а щоб була і студія, щоб можна було і художні програми, і громадсько-політичні робити. Ну, розпочалося все це 13 грудня 59-го року з демонстрації кінофільму «Волга-Волга». От, того ж дня запросила, ще тут в лісах було, ще не до кінця все це було зроблено, але ж запросила керівництво області, запросили будівельників. Барабаш, перший директор телецентру, був людина легендарна, яка буквально на вежі провела багато годин для того, щоб монтувати обладнання. І ви розумієте, дійсно оцей напор, це енергія, це величезне бажання все ж таки зробити. А тоді, ну, просто шалений попит був на телебачення. Люди всі чекали. Я тоді був 9-річною дитиною, жив тут поруч, буквально з мого кабінету видно було будинок, де я народився, жив тут на вулиці Мархлєвського, 3. І, ви знаєте, ми з дітлахами тільки й очікували, коли ж це телебачення появиться, коли ж воно з'явиться. І перші програми телебачення ми майже не всім двором дивилися, у кого б там був телевізор, а я слухав по радіо, розумієте, УКВ. Приймач, і по УКВ можна було слухати телебачення. Так що я спочатку по телебаченню слухав, розумієте? Телебачення було на екрані. Це було, розумієте, це був просто переворот такий соціально-психологічний. Люди, ну, всі, так сказати, вимирали всі двори, всі вулиці, коли починалися передачі. Причому всі будь-які передачі. Або це концерт, або це якесь інтерв'ю, там, або трансляція футболу і так далі. Всі люди сиділи і дивилися по 20, по 30 в одній кімнаті для того, щоб подивитися оце ж телебачення. Це диво було, дивовижне. Ви нас тільки що просто перенесли таким вихром у минуле, як машина часу. Дорогі глядачі, також у вас є можливість, якщо виникають якісь запитання, можливо, до наших гостей, телефонувати за номерами, які ви бачите на екрані, ну, а ми продовжуємо розмову. А я хочу сказати, що у нас є невеличкий такий відеосюжет, відео із вашої роботи, ще перші ваші роки роботи, ми б хотіли показати. Ну, давайте подивимося, це цікаво, дійсно.
Отож, побачили таку велику нарізку роботи. Взагалі, все ж таки, за період роботи ми сказали, що запам'яталося, але які програми, можливо, були у вас найулюбленіші? Знаєте, програми робили люди. Я передусім хотів би все ж таки сказати, що для нас завжди телебачення – це було і радіо. Це був рідний дім. Ми тут днювали і ночували, без вихідних, без прохідних, без свят. Нічого не змінилося. Свята обов'язково ми тут працювали, розумієте? Ну, специфіка така робота. Звичайно, я всіх не зможу назвати, але тих людей, які фундаторами були, це Василь Йосипович Антоненко, наш перший генеральний директор, ну, директор. От, Євген Мефодійович Ляховський. На жаль, вони пішли вже з життя. От вчора буквально ми проводили останнього з маяка Ніну Михайловну Землякову, яка була моїм першим, ну, одним з перших вчителів, Євгенія Петрівна Бондаренка. Ось ми бачили тут і оператора Бориса Володимировича Євдокімова. Ось, ну, багато-багато людей, розумієте, я просто не хочу зараз щось когось забути, розумієте, кожен з них щось вклав. А програми які, ну, ви знаєте, особливо запам'яталося, всією студією ми робили цикл програм таких «Сузір'я миколаївців». Це своєрідна телевізійна енциклопедія миколаївців, розумієте? От, я думаю, що непересічну таку важливу роль вона здобула ця програма і на фестивалях, там, і на взагалі високу оцінку. І для наших людей миколаївців вони пізнавали наших земляків, які створили історію Миколаєва. Ще до 60-річчя області Миколаївської ми робили серіал «6 років до майбутнього» про нашу Миколаївщину, про нашу область з використанням дуже цікавих таких архівних плівок. Ще я хотів би, щоб сьогодні пролунало слово і про наше радіо. Розумієте, у нас зараз я маю можливість, будучи на пенсії, трохи глибше вивчати історію нашого радіо і телебачення. Ну, зараз радіо я вивчаю, знаєте, в архіві, в бібліотеці, в старих газетах. Були такі газети «Миколаївська газета», ще дореволюційна, потім «Червоний Миколаїв», російську, «Красний Миколаїв», «Червоний Миколаїв», «Шлях індустріалізації», де є, ну, не лише просто згадки, а дуже цікава інформація про історію нашого радіо. Ви, наприклад, знаєте, що Миколаївське радіо, потужна радіостанція, яка з'явилася у нас в 1914 році, тобто вже, бачите, більше 100 років, от, одна з небагатьох на теренах колишньої Російської імперії була. Розумієте, буквально там 3-4 було таких потужних станцій. Да, вона була побудована, ну, буквально в переддень Першої світової війни, Першої імперіалістичної війни, і відіграла дуже серйозну роль, в тому числі, як розвідувальний центр, розумієте, радіо. До речі, до цього причетний був і наш земляк адмірал Макаров. Тож бачимо, дійсно, з телебаченням, з радіо пов'язано чимало. А хотілося під вас почути зараз привітання усім працівникам телерадіокомпанії, ну і, звичайно ж, глядачам, які цей телеканал дивляться багато вже років і слідкують за тим, як еволюціонують програми, як вони з'являються та як вони стають вже хітами переглядів. Отож, давайте. Значить, я хотів би передусім привітати моїх колег, ветеранів, які віддали все життя цій справі. Тримайтеся, друзі. Попереду, повірте мені, дуже багато що цікавого. І ви з вашим досвідом, з вашим ставленням до цього мистецтва і до телебачення, і до радіо, ну, повірте мені, дуже потрібні нашій молоді, нашим юним колегам, які продовжують нашу з вами справу. Я хотів би привітати і нашу молодь. Я дивлюсь, повірте, чекаю ваших програм. І з великим задоволенням я хочу вас поздоровити з тим, що ви добре працюєте, шукаєте. З'явилося дуже багато нових, цікавих таких програм, які дійсно, ну, мені здається, продовжують кращі наші традиції. І, ну, наостанок, що ще хотілося б сказати. Що я знаю, що ви зараз переживаєте, ну, непрості часи, перебудови, трансформації, перетворюєтесь на суспільне мовлення. Цікава, але дуже складна річ, ще поки, ну, йде випробування, так би мовити. Ну, дай Боже вам пережити всі ці часи складні, залишитися в строю. Будемо живі все працювати і продовжувати наше з вами дуже цікаве, непросте
Ну, знаєте, вона сказала, що це телебачення, це не професія, а це діагноз, розумієте? Ну, давайте будемо з вами і далі хворіти цією чудовою хворобою, тому що вона дуже потрібна людям. Ми дякуємо зі святом вам. Вас. Дякуємо вас також, вас також вітаємо з цим святом. Нагадуємо нашим телеглядачам, хоча я думаю, що представляти зайвий раз не треба, але все ж таки у нас сьогодні в гостях був Олександр Митрофанов, заслужений журналіст України, людина, яка присвятила становленню телеканалу «Миколаїв» та телебачення на Миколаївщині багато років життя. Ну і, звичайно ж, створила чимало проєктів, про які ми сьогодні говоримо у певному дайджесті.